Мирного вечора всім, брати і сестри, мій позивний Катана, я офіцер батальйону Донбас. Як я вчора заявляв, ми беремо повністю всю відповідальність на себе. Ультиматум Петру Олексійовичу Порошенку. Перше. На протязі 5 робочих днів, а саме понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, ви, пане президент, повинні внести на розгляд парламенту закон про імпічмент президента. Це стосується не конкретно вашої особи, але це стосується нашого українського народу. Для того, щоб народ по-дійсному був вільний і міг сам мав право вирішувати свою долю. Друге, на протязі цих же 5 днів ви маєте внести в парламент законопроект на розгляд парламенту про антикорупційні суди. Зрадники мають бути в тюрмах. Ми даємо 5 робочих днів. Якщо наші вимоги не будуть втілені в реальність, ми покажемо, хто ми є і на що ми здатні. Не змушуйте нас, Петро Олексійович. Згадайте історію Румунії Ніколая Чаушеску. Доброго вечора. Бондаренко Антон Олександрович, позивний меч, батальйон «Айдар», батальйон «ОУ», активний учасник Привет. Революції Гідності. Дякую. Я хочу звернутися до всіх патріотів. Я хочу звернутися до всіх добровольців, які пройшли бойовий шлях на сході країни. І зараз ми демобілізовані. Я хочу звернутися до всіх волонтерів, які вже виснажились в цій страшній, неоголошеній війні, цій війні на знищення. Я хочу, зрештою, звернутися до всіх бійців ЗСУ, до всіх силовиків, до всіх, хто зараз призваний до Нацгвардії, зрештою, до Національної поліції. Нас намагаються очорнити. Нас подають, що, мовляв, ми рука Кремля. Так от, оці от негідники, які засіли зараз у владних кабінетах, вони все ставлять з ніг на голову. Навпаки, оці узурпатори влади, оці Чаушески, це і є головні кремлівські колаборанти. І поки вони на своїх посадах, ця війна буде тривати і надалі. Неоголошена війна з мінськими договорняками, це буде тривати і надалі. І тільки тоді, коли ми їх усунемо від влади, отак от мирно, по-європейськи, як сказав побратим, як було в європейській країні Румунії. Отак ми їх маємо усунути. І от тоді тільки ми цю неоголошену війну припинимо і припинимо переможно. Ми готові покласти своє життя, так само, як і наші побратими вже залишились інвалідами. Сім'ї залишились без своїх дітей, без батьків. Але ми цю війну закінчимо тільки в тому випадку, якщо у всіх узурпаторів, всіх колаборантів не буде більше. Вони нас переконують, вони, оці узурпатори влади, що вони, мовляв, от є таке тіло, організм, як порівнюючи з живий організм, це держава. І вони там, мовляв, себе називають головою. Знесете голову знесете, а хто ж буде управляти? Так от. Уже вся Україна розуміє, що якщо так алегорично подавати, що Україна – це живий організм, то оці от узурпатори влади на посадах – це не голова в цьому тілі. І не руки, і не ноги, а це кліщі, які вп'ялися, вкрутилися в організм, висосують, висмоктують всі ресурси і отруюють його мінськими договорниками. Є у нас спеціалісти, є у нас люди, які займуть посади, є і конституціоналісти, є у нас спеціалісти всіх сфер, і військових, і цивільних,
які займуть посади і побудують нову систему замість існуючої корумпованої постсовєтської. Слава Україні! Слава нації! Слава ворогам! Дякую, друзі! Україна! Понад усе!